Крім того, що Іоанн Хреститель дійсно був реальною людиною, він ще є і людиною-символом. Як останній пророк Старого Заповіту, він символізує собою весь Старий Заповіт, який, власне, був приготуванням на прихід Спасителя. Віками Бог готував людей, свій народ, для того, щоб змогли його прийняти. І його народження також є символічним. Оці церкви завжди, коли коментували цей фрагмент Євангелія, бачили в цьому дуже такі вимовні символи. То, що Іоанн народжується від неплідної Єлизавети і від німого Захарії. Хіба це не символи? Символи також Старого Заповіту. Таким неплідним був закон Старого Заповіту. Не тому, що він взагалі неплідний був, був дуже важливий закон. Він показував людині, що це є гріх, і карав людину за цей гріх. Але був неплідний в тому, що не давав тої сили народжувати святість, зростати в чеснотах. Карав грішників так, але не давав їм розвитку, власне, духовного розвитку. Бо тільки не грішити – це ще замало. Для того, щоб осягнути святість, треба бути більше, ніж тільки не бути грішником. Треба зростати в цих чеснотах, а для цього треба мати ту родючу силу. А Захарія є німий. Німими були пророки Старого Заповіту. Не тому, що вони нічого не говорили, навпаки, вони говорили дуже багато всього. Але їх не розуміли. Хтось каже дуже важливі речі, передає Слово Боже, волю Божу, а ми дивимось і не розуміємо, про що він каже. Але все це змінюється, власне, з приходом Нового Заповіту, з приходом Христа. Старі закони оживають. Пророче слово знову стає дійсним. Пророки якби знову отримали голос. Ми їх слухаємо і розуміємо, бо вже знаємо, в світлі Нового Заповіту знаємо, про що вони говорять, що саме вони хочуть нам відкрити. Так само ті старі заповіді, які фарисеї їх виконували, а виконували буквально, але вони отримують нове значення, духовне значення, і вже зовсім по-іншому діють і набирають тої сили, родючої сили, щоб давати цю святість. Ще можна зауважити один символ. Ніде не було сказано про Захарію, що він ще був і глухим, не тільки німим, але й глухим. Коли ангел зустрів його в храмі, то покарав його, можна так сказати, що зробив його німим. Але виявилось, що він ще глухий, бо сьогодні ми чули, що знаками питали його батька, як би він хотів назвати. Якщо він не був глухий, навіщо знаками показувати? Ні? Глухими були люди Старого Заповіту, а не тільки Старого, багато і зараз глухих. Таких, що вони не чують, бо не хочуть слухати Боже Слово. І це дійсно проблема була в усі часи. Бо як може людина навернутися, як може прийняти до себе Христа, якщо не хоче слухати Боже Слово? Місія Іоанна Хрестителя, вона не завершена. Хтось може подумати, що, ну так, останній пророк Старого Заповіту, він десь там і лишився в тому Старому Заповіті, а зробив свою справу, дуже добре зробив, приготував людей на прихід Ісуса, ну і далі вже якось без нього. Ну і, власне, ні, бо його місія триває завжди, бо завжди треба готувати людські серця на прихід Спасителя. Не тільки його перше пришестя, але також і друге, і то головне пришестя до нашого серця, коли ми його приймаємо. І також маємо бути до цього готовими, також маємо приготувати себе на цей прихід. Тобто навернутися. А чим є навернення, як не тим,
щоб ми отримали дар слуху, щоб чути Слово Боже, щоб його розуміти. Щоб ми отримали дар мови, щоб вміли говорити з Богом, звертатись до Нього в молитві і говорити з ближніми також про Бога. І головне – бути плідним. Завдання людини на цій землі – приносити плід, той, який хоче від нього Бог. І це і головне, щоб ми отримали також через навернення ту родючу силу, щоб приносити ті плоди, про які, заради яких, можна сказати, Бог нас створив. Амінь.